Як мені вважалось, до 2014 року, коли був живий митрополит Володимир Сабадан, була надія, що автокефалія відбудеться ще тоді? Но у 2014 році митрополит відійшов з цього світу, і в мене питання таке: як ви вважаєте, наскільки обґрунтовані підозри, що Володимира Сабодана довели до смерті ті, хто виступав проти автокефалії? Я думаю, що на це питання, по-перше, рано чи пізно мало би дати відповідь те слідство, яке відбувається, досі відбувається в справі в кримінальній справі, яка була порушена ще тоді, а в 2014 році, по факту незаконного затримання і позбавлення. Свободи пересування секретаря Митрополита Володимира, Митрополита Олександра. Бо через це, через тиск, через обмеження, накладені на митрополита Олександра, намагалися змусити Митрополита Володимира піти у відставку, і причина була дуже проста: один політик, який досі дуже опікується православ'ям, канонічним православ'ям, він щиро вважав і переконував цьому і е, президента Януковича, що е, публічна е, діяльна підтримка московського патріархату додасть 15% на виборах. Так як вибори мали відбутися чергові в 2015 році, угу. е, то відповідно до 2015 року е, е, структура московського патріархату повинна була бути поставлена на е, рейки е, передвиборчі. І включена в цей передвиборчий марафон. Ось. А очевидно, що з митрополитом Володимиром цього б не відбулося, тому що достатньо було і досвіду 2004 року, і тому було в 2007 році осуджене політичне православ'я. Ну і сам митрополит Володимир вже не був здатний до того, щоб брати якусь активну участь, навіть так. якщо би і хотів. Так. І тому була ідея поміняти на митрополита Антонія Паканича, і були певні речі, були певні е, дії. І очевидно, очевидно, що не знаю. Я не хочу казати, що вони довели чи якимись діями, але точно можу сказати, вони хотіли вони хотіли, щоб митрополит Володимир якнайшвидше перестав їм своїм самим фактом життя і перебування заважати, бо він їм заважав навіть тим, що він є. Radio your